Мешканці трьохповерхівки, що знаходиться за адресою Грушевського, 22Б, в місті Мукачеві, минулого року дізналися, що прибудинкова територія їхнього будинку більше їм не належить. Дізнався я абсолютно випадково із загальнодоступної кадастрової карти в інтернеті. Зайшовши туди, я побачив спочатку, що частина прибудинкової території відчужена шляхом межування, розмежування. І зміна цільове призначення. Частина прибудинкової території була продана місцевою владою одному з депутатів, скажімо так, прямо місцевої ради. І ми вважаємо, що це було зроблено з порушенням законодавства чинного. Раніше ця ділянка мала цільове призначення – обслуговування будинку номер 22Б по вулиці Грушевського. А тепер із комунальної власності перейшла у приватну із наданням кадастрового номера. Наразі відомо, що ділянка належить безпосередньому родичеві одного з депутатів міської ради. І навіть, за словами адвоката, у цій справі все зроблено з порушенням норм законодавства. Вся прибудинкова територія є, безсумнівно, в тій площі, яка була закріплена ще колись за радянських часів, є співвласністю всіх власників цих квартир. Тобто це на підставі закону передбачено чинним законодавством, що вся ця площа земельної ділянки, вона має передаватися або в ОСББ, або, де воно і не створені, безпосередньо співвласникам цього будинку. Але міська влада мала інші плани на нібито вільну ділянку. Знайшовши вільну земельну ділянку в дворі багатоквартирного будинку, міська влада вирішує спочатку змінити цільове призначення цієї земельної ділянки для обслуговування житлового будинку. Вони змінюють рішенням міської влади для об'єктів торгівлі і виставляють вже її через аукціон, де її придбавають за немалі гроші. Мешканці трьохповерхівки знають, кому і для чого потрібна прибудинкова територія. Ми бачили навіть план будинку, який він хоче тут побудувати, цей депутат. Це ескіз, наскільки ми знаємо, це вже ся тягне дуже давно. Він підходив, він свої пропонував свої послуги, тому що він є лікар. Але ми всі стояли на своєму, відказалися від усього цього. Тобто ми за землю і щоб то було по закону. Щоб відстояти своє право на цю територію, мешканці будинку звернулися до суду. Більш детально про цю ситуацію ми розповімо вам вже у підсумковій програмі тижня «7 днів».